По-перше, всі ми знаємо, хлопці наші повертаються, хлопці з 80-ї аеромобільної бригади. І громадська організація «Волонтерський рух Буковини» також долучилася до їхнього приїзду. Ми змогли оплатити половину пального за один із автобусів. Це був другий автобус, який привіз 52 хлопці. І також, коли вже їхав автобус, той який крайній, як кажуть в армії, то їх було хлопців дуже багато в Києві, вони пересідали на мікроавтобус. То також частину пального за той мікроавтобус ми оплатили. Загалом це 11 тисяч. Що стосується допомоги окремим підрозділам, до нас минулого тижня звернулися наші кіборги із Донецького аеропорту. Це 79-та аеромобільна бригада. Хлопці звернулися з проханням таким досить скромним. Вони розказали, що дуже холодно, і якщо у них перепадає хвилинка якась відпочинку, і вони сплять, то холодно, тому що у них немає термобілизни. Ми їм оперативно зібрали посилку, в яку склали 21 комплект термобілизни, 21 теплу шапку, теплі шкарпетки і для одного із бійців повний комплект форми зимової, тому що в нього вона згоріла під час обстрілу. Вчора ввечері хлопці вже відзвонилися, вони посилку отримали, дуже дякували всім буковинцям, всім, хто долучився до цієї передачі. Крім цього, було відправлено посилку для 30-ї ПВО. Це також хлопці зробили замовлення, все чітко по тому, що вони замовляли. Вони отримали 10 індивідуальних аптечок з Целоксом, 10 ліхтариків на акумуляторних зарядках і також теплі речі, там теплі шкарпетки, шапочки. Далі, 95-та Житомирська, там 20 наших хлопців знаходиться, і ми вже не вперше їм допомагаємо. Декілька разів, вони ще стояли раніше під Генічинськом, потім їх перекинули в інше місце дислокації, зараз вони знаходяться в зоні АТО. Хлопці також отримали посилку вчора, їм надійшла термобілизна, утеплені стельки, теплі балаклави, зимні рукавиці, монтажну піну вони замовляли. Взагалі починалося все з того, що вони замовили монтажну піну. І до цього всього додавлено ще було стільки. І також там дрібнички, милі завжди ми відправляємо. Чай, кава, цукерочки. Ще, крім цих хлопців, 128-ма бригада «Гірська піхота». Для них ми передали десь 300 кілограмів продуктів харчування. Також те, що вони просили. Крім цього всього, як завжди, одягли голеньких бійців, на цей тиждень їх було 5, і проведено було за нашої участі, за участі нашої громадської організації, декілька акцій. Перша акція – це маскувальна сітка від буковинських патріотів. Ви, певно, бачили, коли на День міста на Кобилянській плили. Хочу сказати, що вже дві сітки повністю завершені, одна зимова, одна на осінь. І під час цієї акції було ще зібрано кошти 2409 гривень 90 копійок. Друга акція пройшла в дитячому садочку номер 21. Дітки підготували концерт, на який запросили нашого бійця Юру Шепітко. І також вони продавали там свої вироби і якісь смаколики. Під час цієї акції було зібрано 1800 гривень. І цю суботу і неділю ще одна тривала акція, яку провела єврейська месіанська община Бет-Сімха за співпраці з громадською організацією «Волонтерський рух». Це була ярмарка єврейського мистецтва. Виручені кошти за всі вироби також передали громадській організації наші, і ми маємо закупити необхідне для наших бійців. Під час цієї акції зібрано 11 053 гривні 40 копійок.